Алло, пані Наталія. Так, доброго дня. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, 1 червня завершуються кредитні канікули. Скажіть, будь ласка, як підраховуватимете збитки, а також ту суму, яку мають сплатити люди? Щодо збитків, поки що говорити рано. Як ви правильно сказали, у нас ставка у березні була відсутня взагалі за кредитними продуктами. У квітні та травні дійсно ставка була 1,7 на місяць на залишок заборгованості. Ще одне маленьке уточнення. Кредитні ставки, проценти не нараховувались тим людям, у яких не було простроченої заборгованості понад 90 діб. Для цих клієнтів у нас автоматично не нараховувались ці ставки. Але клієнтам, будь-яким клієнтам, ми надали змогу надавати, вносити платежі за кредитом, за власним бажанням, якщо у них наявні кошти. Але зі свого боку ми рекомендуємо за можливості вносити кошти за кредити, щоб не накопичувати суму для погашення боргу. Наразі кредитні канікули все ще діють, і вони будуть діяти до 1 червня. Вони діють за такими продуктами, як картка універсальна Gold, преміальні картки, кредит готівкою, оплата частинами, миттєва розстрочка, авто в кредит, авто в розстрочку та житло в кредит. Останнім часом ми отримували дуже багато звернень від клієнтів, які зверталися до нас з такими словами, що ми розуміємо, ми взяли у банку оплату частинами, і ми розуміємо, що банк заплатив ці гроші, ми їх частинами повертаємо. Тому вони зверталися до нас з проханням включити їм можливість про досрочне погашення цих платежів. Раніше за договорами оплати частинами у нас була яка система? Ви могли вносити кредит свій або частинами, як це за договором, або ж достроково погасити його повністю. Наразі наші клієнти за власним бажанням можуть зробити часткове, дострокове поповнення кредиту. Тобто будь-яку суму, яку вони можуть внести, вони зараз можуть вносити. Але таке повторюю, що програма не списує ніяких кредитів до 1 червня. Скажіть, будь ласка, також щодо ви обмовилися саме цієї послуги оплати частинами. Чи буде вона взагалі відновлена? Звісно, вона буде відновлена. Ми відновимо її найближчим часом, про що ми попередимо наших клієнтів заздалегідь. Коли вона відновиться, вона буде діяти за новим графіком, що передбачає включення наявних платежів. Дякую. Скажіть, будь ласка, також, чи є можливість отримати кошти за депозитами? Дійсно є. Закриття депозитів відбувається на основі прийнятих умов вкладу. Тобто, відповідно до умов договору, який був укладений між клієнтом і банком. Закрити депозит можна в будь-якому відділенні, яке працює, або скористатись одним з дистанційних каналів. Це у нас Приват24 як мобільна версія, так і веб-версія на комп'ютері, так і мобільний додаток «Мої вклади». Якщо ж клієнт звертається до відділення, яке зачинене або не працює в зв'язку з тим, що проводяться воєнні дії. Тому ми його перенаправляємо до нашої гарячої лінії 3700. Або ж такі дистанційні канали, вони всі працюють. Також розкажіть, дуже цікаво, як взагалі система банку адаптувалася до нових умов роботи. І взагалі, які зміни відбулися з додатком. Ось це дуже цікаво. Приват24 має вже нову іконку. Так, я думаю, що її, напевно, вже всі переустановили. Ось у чому, як то кажуть, прикол? Ну, перш за все, щодо адаптації системи банку у нових умовах. Перш за все, для нас дуже важлива фінансова безпека. Тому ми здійснили міграцію IT-систем з фізичного центру зберігання даних до хмарне сховище в Європі. Це безпека, перш за все. По-друге, ми запустили технологію голосової біометрії. Це для безпечного та швидкого обслуговування за телефоном клієнтської підтримки 3700. Це розпізнавання голосу клієнта спрощує обслуговування подальшому без традиційних додаткових питань безпеки, як то
прізвища матері, дівочі і тому подібні питання. Надалі, якщо клієнт створить свій голосовий зліпок у веб-версії Privat24, надалі при кожному зверненні на гарячу лінію 3700 система швидко розпізнаватиме клієнта без додаткових питань. Також ми трохи змінили наш сайт. У нас з'явилася верхня плашечка на сайті, на якій написано, як банк працює в умовах воєнного стану. Там публікується найоперативніша інформація щодо будь-яких змін, які відбуваються наразі у банку. Так як, ви розумієте, ми живемо в такий час, у воєнний час, і постійно щось змінюється. Що ще змінилося? Ми закрили нашу програму лояльності «Бонус Плюс». Закрили ми її 1 травня. До 1 травня наші клієнти, ми їм пропонували переказати гроші, які вони тримали на цьому бонусному рахунку, переказати їх на ЗСУ. Таким чином 350 мільйонів гривень наші клієнти особисто перерахували на ЗСУ. З моменту закриття цієї програми ми анонсували це зарані. Наші клієнти знали, що вона закривається 1 травня. І ось до 1 травня у нас назбиралося 615 мільйонів на цьому рахунку. Тобто в загальному цей внесок понад 1 мільярда гривень. І всі ці гроші перейшли вже на нашу армію. Але після війни ми запропонуємо своїм клієнтам нову програму лояльності у більш сучасному форматі. Що ще? Також 5 мільярдів гривень ми надали на кредитування посівної в рамках державної програми пільгового кредитування. Це понад 2 тисячі господарств, які отримали цю поміч. Ще наші українські підприємці підключили оплату за товари чи послуги по сервісу «Термінал». І до 1 липня вони прийматимуть ці платежі без комісії. Це теж дуже вагома поміч нашим підприємцям. Ось так от. Загальний обсяг оплат за допомогою цього сервісу вже сягнув 26 мільйонів гривень. Це понад 3 тисяч підприємців. Я вам дуже дякую за таке кваліфіковане роз'яснення. Бажаю мирного неба і сподіваюся до зустрічі. До побачення. Дуже дякую вам. До побачення.